На черговому засіданні виконавчого комітету члени виконкому підтримали рішення про надання дозволу на встановлення заборонених дорожніх знаків. До управління житлово-комунального господарства звернулося ОСББ «Джерело» по вулиці 40 років Перемоги, 22, за допомогою вирішити це питання. Даним рішенням надається дозвол на встановлення двох обмежувальних знаків у разі розробки схеми та погоджень її департаментом поліції. Там прибудинкова територія, дійсно, це ОСББ по 40 років Перемоги, «Джерело». Вони одне з небагатьох ОСББ, які, скажімо так, заасфальтували свою прибудинкову територію, привели її в порядок за свої кошти, купували асфальт силами СТП комунальних, там укладалися асфальтне покриття. А зараз транзитом, просто транспорт, оскільки в них гарна дорога під будинком, транзитний транспорт об'їжджає ями, скажімо так, і тому голова СБ вже давно звертається. Це вже третій будинок, який обмежує. Хорошо, поставлю цю знак, і хто буде слідити за тим, хто туди їде, а хто не їде. Є, поліція. У разі затвердження погодження схеми встановлення знаків мешканці будуть визивати поліцію, і вони будуть штрафувати, якщо не являються мешканцями даного будинку. Слід зазначити, що це вже третій подібний випадок, коли мешканці об'єднання співвласників багатоквартирних будинків просять надати дозволи про встановлення шлагбаумів.